Купити ялинку прийшла Ольга із онуками. Жінка розповідає, цього року святкуватиме сама. Новорічне дерево обирає для дочки з синами. З внуками вибираємо ялочку. Приїхали, внуки хочуть ялинку. Ну, щоб була невелика і пишна. Я святкувати буду одна Новий рік, а внуки з дочкою будуть святкувати в своєму домі. На своєму домі. Будемо дільно святкувати. Продає ялинки в місті Олександр. Хлопець розповідає, на кожне дерево має сертифікат. Найчастіше люди купують сосну. Її ціна від 300 гривень і вище. Сосни з Рівного, піхти з Івано-Франківська, піхти від 200 до 750. Якщо півтора метрова, то вона, звісно, 750. Сосни від 300 і вище. Попит, звісно, є. І попит дуже гарний. Всі беруть ось все, що залишилося. Звісно, сосна. Вона сама така ходова. Ялиночки всі сертифіковані з чіпами, всі дозволи, все є. Місцева жителька Інна щороку ставить вдома штучну ялинку. Жінка говорить, це значно економить час та гроші. Звісно, буде, ми ж не злабні. Тому будемо святкувати. Кожного року ставимо. А якого вибирає? У нас штучна. Колись купили, коли дитина ще була мала, то ми ставимо штучну. Є так, щоб не напрягатися, ще йти купувати. Кожен рік Національна поліція з екологічною інспекцією, а також Державним лісовим господарством підписує спільний план заходів щодо протидії незаконній порубці дерев, в тому числі хвойних, розповідає Олена Бишай, працівниця Національної поліції у Миколаївській області. В цьому році також перед початком новорічних свят була така зустріч. На зустрічі обговорено питання, що яким чином ми повинні діяти, як це повинно проходити. За результатами цього прийнято рішення щодо створення на території Миколаївської області 107 точок місць продажу хвойних дерев, де реалізується відповідна продукція. В кожному підрозділі поліції створені мобільні групи, які проводять рейди. До складу цих груп входять працівники поліції, члени громадських та добровільних формувань, територіальних громад, представники екологічної інспекції та Державного лісового господарства. Особлива увага, на яку звертається під час проведення таких рейдів, це якщо ця ялинка реалізується з Державного лісового господарства, то вона повинна мати відповідний етикет або ярличок з нумерацією, яка відповідає сертифікатам, встановленим чинним законодавством України. Рейди проводяться з початку грудня і до 10 січня 2023 року. Справжність сертифікатів можна перевірити на офіційному сайті Державного лісового господарства. Окрім цього, у кожного продавця має бути відповідна товарна накладна, до якої вносять відомості щодо кожної ялинки, розповідає Олена Бишай. У приватних підприємців на руках повинна бути довідка, видана головою територіальної громади, що підтверджує законність реалізації товару. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.